свято. Свято наше називається «Здрастуй, школа». Ви куди прийшли? Школа. А хто з вас знає, про яке це свято кажуть «Вітаю вас святом»? А як ще це свято називається? Хто з вас знає? А який сьогодні день? Як він називається? Перше вересня – це день знань. У навчальному році, ось що ви прийшли у перший клас, розпочнуть в початкових класах 2 400 тисяч. Це дуже велика цифра дітей навчання початкових класів. Тільки з них вперше сядуть 700 тисяч в першому класі. А у нас у школі за перший раз за парту сідають 76 учнів. Зрозуміли? В нашому класі 27 учнів. Запам'ятали. Отже, сьогодні свято. Розпочнемо його віршиком. Юля Рибачук, будь ласка, Жовтія, вставай. Коли розказують віршик, треба вставати. Жовтія листя на дорозі, летять у гості. Синьові хмарки. Відкриті навстріч двері в школі. У день один, той самий час, заходить кожен з нас в клас. Ще про перший день навчання нам Леночка розкаже. Перший день навчання. У міста, і села. Світить нам привітно, сонечко веселе. Добре. Отже, перший раз у перший клас. Хвилюються ваші батьки, проводжаючи до школи, дають вам мудрі поради. А як хотілося вам до школи, правда? А як же? Нові портфелі, нові зошити, нові пенали, ручки, олівці і бантик в кіску. У вікно березень румяний, я не сплю, дивлюсь давно на новенький рік. Так, дорога до школи вам видалась, мабуть, такою довгою. Вам не терпілося зустрітися з першою вчителькою, з класом, з друзями. Хотілося побачити, хто ж буде поряд з вами сидіти. Вір? Ліза. Це чому усі навколо посміхаються до нас? Перше ми йдемо до школи і вступаємо в перший клас. Так, як вас називали в дитсадочку, скажіть, будь ласка? Малиші. Малиші, малюки, малята, так? Так називали. А віднині вас уже називатимуть як? Школярятами. І в руках у вас уже здебільшого буде не м'яча, бо лялечка або машинка, так? А що? Ручка, олівець, альбоми, зошити, підручники, так? Отже, вас чекає багато цікавого в шкільному житті. Таня Боруцька нам розкаже цього ранку віршик. Цього ранку вітер в місті ой заблудиться, оберемки квітів бігають по вулицях. Радіє. І радіє вересень, і сміється хмарка. Як і всі ровесники, я тепер школярка. От так, вона тепер школярка. І ще Олія Хамхадера в школі? У школі не забава, ми займатися буду я. Багато там цікавого, підручника знайду. Так, вірно. Без підручників вам важко навчатися буде. Підручники допоможуть вам засвоїти багато нового і цікавого. До нас у гості завітали ваші перші підручники – буква та математика. Глядіть, будь ласка. Вони вам загадають загадки, а ви постарайтесь їх відгадати. Букварик, будь ласка, коли хочеш. Коли хочеш ти читати, то повинен мене знати. А коли мене не знаєш, то нічого не вгадаєш. Що ж це таке, діти? Книжка? А що ще повинні, щоб книжки вміти читати? Що ви повинні знати добре? Букви. А букви де записані? Букварі. В абетці, да? Абетка, букварі. А букварі ще називають абеткою, азбукою, так чи ні? Да. Ось такі книжечки бувають, веселі абетки, по яких вчаться діти. Вам знайомі такі книжечки? Да. Ви їх в дитсадочку бачили, так? Да? Так, а ще... Добре згадали загадки мого друга букварика. А тепер я хочу вам запропонувати задачки. Слухайте і міркуйте. Чорний ворон сів на тин, там уже сидів один. А над ним у горі ще кружляло 5 і 3. Скільки ж було всього птиць, міркував на ганку гриць. Хто ж уже порахував? 13.
А ми ще, будь ласка, математика, прочитай, а ви тихенько слухайте, зараз Настя чекай, прочитай математика згадку. Ще на руку, будь ласка, Настя. Вісім, а ну давайте ще порахуємо. 10 тисяч, не зовсім гарно ви рахуєте, так, добре. І сказуй вірш за партами, про підручники будемо говорити. За партами новими відкриваємо у дворі, бо ми тут не маляки, знатні школярі. Далі Сичук Іра, книги. Голосні. Книги дружать з дітворою, полюби їх у житті. І улюблені герої будуть друзями в путі. Так, далі Радубоє Вітя, сторінки. Тихенько хтось порозмовляє. Сторінки книжок дивіться. Всі добре мене вчать працювати і вчити, і вітчизну шанувати. Хорошо, молодець. Так, от тепер розгляньте букварики, книжечки. Ви вже роздивилися, математику роздивилися, розгляньте. Так, ліця, оліця, дорогу. Ти послухай. Як ви місто написали, це рідна школа. Так, добре. От якби міг, то він би написав «Здрастуй, рідна школа». А тепер відкрийте, будь ласка, перший листочок. Малюй, малюй. Може, хто з вас вміє прочитати ці прислів'я? Подивіться ось на цей стелі. Тут у нас все зібрано про школу, так? Подивіться, хто вміє з вас читати і прочитайте про навчання ці прислів'я. Не соромтеся, підніміть руку, хто ж вміє читати. Ось оце прислів'я прочитайте. Андрій, будь ласка. Тобі видно? Читай. Ні. Настя, підійди до мене. Підійди сюди. Ось тут останнє. Так. Наука для людини, як сонце для життя. Молодець, сідай. Отже, наука для людини, як сонце для життя. Бо без сонця життя не буде. А значить і без науки людина жити не може. Саша теж? А як? Толя. Толя, іди сюди, Толя. Читай слідуюче прислів'я. Не скажи. Не кажи. Не кажи, не знаю. А кажи, навчуся. А кажи, навчуся. Хто там ззаді говорить у нас? Ярослав? Так, ще хто хоче прочитати? Іди, Юля, ти прочитаєш. Ставай ось тут, щоб дівчинку. Щастя. Хорошо, молодець. Ще хто хоче прочитати, хто вміє? Іди, будь ласка, Оленко. Іди. Вставай ось тут і читай. Якщо за день нічого не вивчив, то весь день змарнував. От так, якщо ви прийшли і нічого не вивчили за один день, значить день ви прожили даремно. Так, і ще хто буде? Будь ласка, Таня. Таня тебе звати? Так. Вже
синок надав сигнал, працювати час настав. Тож ідіть, сумне гад, працювати починаю. Бухарик скаже, спитає вчитель, треба встати, дозволиться, ти хозяй. Сказати хочеш, не кричи, а діти руку підніми. У школі парку береться, надії ніколи не лежить, а щоб урок пройшов не марно, діти треба рівно, гарно, і не кручитись на уроках, як той побувати сорока. О, так. Отож, успіхів вам, любі мої школярики по країні знати. Як говорив наш славетний кобзар Тарас Григорович Шевченко, учітесь, читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Ви знаєте такого поета, кобзаря, знаєте? Знаєте. Отож, будьмо вірні його заповіту. Всі, пожалуйста, внимання, ви вірні, ребята, улыбайтесь. Всі сюди, пожалуйста, внимання. Частичка вискочить, дивіться.